Шухевич втратив воїна-захисника України Андрія Траценка. Випускник Славутської школи номер 3, служив у військовій частині 3041 Національної гвардії України, а потім за контрактом у Збройних силах України. Прощання з Андрієм Траценка відбудеться 30 червня о 12 годині у храмі на честь ікони Божої Матері «Неустанна поміч» – Печерський квартал. 30 червня у Славутичі оголошується Днем жалоби.